Дев'ята серія. Чому ми зупинилися? Глянь. Бачиш, хто сидить? Що вони тут роблять? Не знаю. Подзвони їй. Нащо мені їй дзвонити? Вона там. Ходімо до них. Стривай. Подзвони і спитай, де вона. Що сталося? Де ти? Були справи. Зараз я в готелі. Поговоримо пізніше. Кажеш, ти в готелі? Так? Справді? Тоді успіхів у роботі. У готелі? Що ж, тоді я ще Корая спитаю. Або ходімо до них. Що скажеш? Сиди. Їдьмо звідси. Ми знову змусили тебе брехати. Створюємо проблеми. Через нас ти не маєш часу, щоб побути з Еміром і... Ми не будемо зараз говорити про Еміра. Давай вже ближче до діла. Про що ти хочеш поговорити? Скажеш, що винні ми обоє? Я це знаю. Зараз ми удвох поговоримо. Потім поговориш з Гюнже, потім ми з нею зустрінемося. І думаєш, усе владнаємо? Слухай, Фаріха. Кажу тобі. Гюнже хоче мене покарати, мститься мені, але так чинити не можна. Вона не повинна народжувати дитину, лише щоб помститися мені. Мені треба йти. Тебе підвести? Ні, я зараз у готелі. Тобі зовсім в інший бік. Добре, добре, Омере, синочку. Омере, пусти, відпусти мене. Я тебе не віддам. Синку, годі. Мехмете, давай, люби, пусти мене, пусти, пусти мене. Мамо. Мехмете, забери його. Пусти мене, синку, пусти. Я буду з тобою. Прошу, синку, пусти мене. Ні, я з тобою. Мехмете, що сталося? Якесь непорозуміння. Щось украли. Не можу повірити. Вони кажуть, що Захра щось украла? І що ми тут забули? Еміре, ти розумієш, що ми побачили? Те, що я побачив. Це нонсенс, це маячня якась. Вона ж сказала неправду. Сказала, що в готелі, але ми їх бачили. І це нонсенс? Це по-твоєму дурниці? Вони обоє нас дурять. Це для тебе маячня? Дай мені спокій, Ханде. Я хочу думати своєю головою. Я ніколи не повірю, що Корай міг так вчинити. Корай. Корай Феріха. Тут щось інше. Має бути якесь пояснення. Угу, звісно. Може, готують тобі сюрприз на день народження, до якого ще 2 місяці? Не будь наївним.
підеш? Будь ласка. Заспокойтеся, випийте води. Подумайте, розкажіть, що там сталося? Я нічого не зробила. Скажіть, каблучка зникла, коли ви були там? Слухайте, це хороші люди. Кажуть, якщо ви повернете каблучку, вони заберуть заяву. Я не бачила ніякої каблучки. Я не брала. Пане, чому мою маму забрали всередину? Що з нею там роблять? З ким вона розмовляє? Про що? У неї хоча б є адвокат? Шановний, ми надали їй адвоката. Тому, будь ласка, почекайте тут, поки її допитує слідчий. Інакше ми попросимо вас вийти звідси. О, Господи. Ахмете, що він сказав? Каже, щоб почекали. Пане Риза, випийте води. Дякую. Тато, ти як? Я в нормі. Нас до неї не пустять, поки триває допит. І як вона сердешна там сама? І малий втомився. Омере, ходімо зі мною на двір, погуляємо. Я не хочу. Давай, малий, ходімо. Іди, синку. Подзвони, будь ласка, Ферісі. Не відповідає. Чомусь не відповідає. Я чогось не розумію. Неясно навіть, чи каблучку вкрали. Нащо нам було їхати у відділок? Ми мусили. У Езри живіт болить через стрес. І це все сталося в моєму домі. Тож я повинна бути тут. Я себе знаю. Зараз я цій безсоромній покажу, що й до чого. Побачиш. От побачиш. Вибачте, я Керемо Ісук. Тут десь є жінка, яку підозрюють у крадіжці каблучки. Де вона? Її саме зараз допитують. Я спитаю, як вам бути далі. Почекайте. Тепер Хале доведеться впізнавати злодійку. А ти як думав? Я знаю, як розбиратися з цим людом. Не втручайся. Тоді навчись розпізнавати їх вчасно. Спершу запрошуєш злодія у дім, а тепер все знаєш. Ти перевірила? Більше нічого не зникло. Послухайте, добродію. Жінка, про яку ви говорите, моя дружина. Вона прибирає 17 років.
Для неї не так важливі ті копійки, що ви їй заплатили. Для неї головне – правда та її добре ім'я. Вам ясно? Мій чоловік – консьєрж у цьому домі. У мене є подруга Гюльфедан. У неї син захворів вітрянкою. Вона не могла вийти на роботу, тому прийшла до мене і попросила її підмінити. Я погодилася їй допомогти і пішла в ту квартиру. Побачила там тих жінок. Коли я зробила роботу, пані мені заплатила. І я відразу пішла собі додому. Я просто пішла додому. Про каблучку нічого не знаю. Присягаюся, я нічого не знаю про ту каблучку. Дякую. Чоловік казав мені, щоб не ходила прибирати до людей, яких не знаю. Я пішла тільки, щоб виручити подругу. Я не брала каблучки, навіть не бачила її. Не бачила її на руці тієї жінки. Я не брала її. Не уявляю, де вона. Мої діти тут, вони дуже хвилюються за мене. Я не можу повірити. Схоже на поганий жарт. Може, ми не так зрозуміли? Люба, ми зрозуміли щось не так? Сказали, що вона злодійка. Тітка Зехра не могла зробити нічого такого. Згодна. Хто ці люди? Чому тітка Зехра у них працювала? Чому тебе цікавить, де вона працює? Ти стежиш за нею? Скільки себе пам'ятаю, тітка Зехра завжди у нас працювала. Це ви тут недавно стали жити. Хай там як. Перейматися не варто. Крадісті завжди першою підозрюють служницю. Якщо вона невинна, її відпустять. Вона невинна. Тітка Зехра на таке не здатна. Заходьте. Скажіть, будь ласка, всередині моя дружина. Можна спитати, як вона? Розмовляти з підозрюваною не дозволяє закон. Коли закінчимо допит, дамо вам знати. Вона там уже 3 години. Скільки можна? Де це дівчисько? Невже сидить в університеті так довго? Мамо! Тринадцять пропущених дзвінків. Мехмете, де ви? Де тебе носить? Чому ходиш так пізно? Ми в поліцейському відділку.
Тату, ти в нормі? Так, Мехмете. Фарисій, не треба сюди приходити. Так, тату. Не треба. Я сказав, щоб не йшла. Хтось має бути вдома. Ти як? Я в нормі. Захара! Риза. Ви можете йти додому. Можливо, ми вам ще подзвонимо. Пане, хіба так можна робити? Чому нам нічого не кажуть? Не забувайте, де ви. Ваша мама все вам розкаже. Скажи, як ти? Добре, Риза, добре. Слава Богу. Дякую. Мама! Ай, Омере, ай, мій синочко, я за тобою скучила. Ходімо. Добре, що все позаду. Дякую. Слава Аллаху, все закінчилося. Дякую. Що ви тут робили? Що робили? Розкажи мамі. Мамо, до мене не додзвонилися. Навіть якщо я помру, моя дочка про це не дізнається. Не чує, коли прошу прийти раніше. Що буде, якщо я взагалі мовчатиму? Тату, в мене були додаткові заняття. Матусю, моя султано. Я заварю тобі чаю. Моя троянда. Давай. Чому не усміхаєшся? Мамо, іди до себе, трохи відпочинь. Ні, синку, я не хочу спати. Я вже майже відійшла. Я в нормі, Риза, в нормі. Дякую. Я відчиню. Що там таке? О, Боже. Добрий вечір, я забігла ненадовго. Доброго вечора. Вітаю, Гюльфедан. Бідна моя, бідна. Це все через мене сталося. Це ж я попросила тебе попрацювати за мене. Вибач мені. Через мене ти пішла до тих брехунів. Це я винна. Ні, Гюльфедан, що сталося, те сталося. Нічого. Забудь про це. Один Аллах знає всю правду, Аллах усе бачить. Але ж ти хотіла помогти, а жон як усе проти обернулося. Я відчуваю, що в цьому моя провина. Слухай, Гюльфедан, твоєї провини тут нема. Не хвилюйся, все нормально. Та я вже прийшла з іншої причини. Пані Шерефе засмучена. Якщо вони хочуть нас бачити, можемо подзвонити їм і запросити на чай. Дякую. Схоже, цей Халіль – непоганий хлопець. Сьогодні він нас дуже підтримав. Оу, я ще й сміття забув зібрати. Тато, сиди. Я зроблю все сам. Я чула, що в будинок приїжджала поліція і забрала її, бо вона щось украла. Яка ганьба! Я таке на дух не переношу! Угу. Це вони перегнули. Не можна поспішати з висновками. Справді, так не можна. Зехра працює у нас багато років. Вона здавалася чесною людиною, нездатною на крадіжку. Ніколи не знаєш, на що людина здатна. Але хай там як, я за неї ніколи такого не помічала, та... Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір.
Думаєш, він нас почув? Перестань, кого це хвилює? Він звичайний робітник. Не треба на нього зважати. А, Мехмете, я Фаріху давно не бачила. Як ви? Все гаразд. Мама вже вдома. Якщо буде потрібен адвокат, дай знати. Я тоді поговорю з татом, добре? Джансу, думаю, не варто говорити про це в коридорі. Мехмете, якщо потрібна буде наша допомога, ти кажи. Заходь у квартиру, тато чекає на тебе. Нащо було брехати? Тата ж немає вдома. Слухай, не переймайся. Пані Санем така. Ну, як ви? Маму відпустили? Так, її відпустили. Але хтось же вкрав ту каблучку. Але точно не вона. Ми знаємо тітку Зехру. Вона нездатна. Комедія. Що скажеш? Хай поможе нам Аллах. Мехмете, коли правда у цій історії випливе, ви повинні обов'язково позиватися до суду. Ви відсудите у них купу грошей. Вони попсували вам багато крові. До зустрічі. Омере, ти зараз же підеш до школи. Але я так хочу залишитися вдома з мамою. Ні, так не можна. Зараз ти підеш до школи. А коли повернешся, мама буде вдома. Добре? Зрозумів мене? Так, але... А, ніяких але. Іди, маленький, давай. Іди. Давай руку. Нехай щастить. Мамо, ти хочеш зараз щось з'їсти? Нічого не хочу, йди. Тобі треба встигнути на заняття. Ні, мамо. Не сперечайся, йди, збирайся. Давай, давай. Іди. То що будеш із цим робити? Можеш зробити мені ласку? Не зачіпай цієї теми, поки я сам не почну. Правду кажучи, ти мене розчаровуєш. Ну, вибач, але я все ж таки довіряю і своєму другу, і своїй дівчині. То ми забудемо те, що бачили? Що вони зустрічалися поти від тебе? Ханде! Еміре! Якщо ти їм довіряєш, то розпитай про все. Чого не скажеш, що бачив їх? Може, ти боїшся почути гірку правду? Я зрозуміла. Ти просто боїшся. А. Що таке, Фаріха? У тебе кепський вигляд. Правда, просто вночі погано спала. На її обличчі все написано. Так, Еміре. Я тобі вчора дзвонив. Ти не відповіла. Навіть не придзвонила. Було пізно. Ну, добре. Маю йти. Вже кілька днів болить шлунок. Що сталося? Ні, ні, нічого. Добре. Тоді піду на пару. До зустрічі. До зустрічі. Мамо,
Чому ти встала? Чого лежати? Я ж не хвора. Відпочинь трохи. Думаєш, я так швидко втомлююся? Я ніколи не втомлююся. Як у тебе? Знайшов щось? Ні, мамо. Нічого нема. У тебе нічого, а я голови не піднімаю. Піду вже, не хочу, щоб мене чекали. Закінчила? Так. Знаєш, хочу щось змінити вдома, та ніяк не можу вирішити, що саме. Ти постійно заклопотана. Тільки клопоти у тебе не такі, як у звичайних жінок. Урок не пішов, чи, може, ти знову не в гуморі? Усе одразу. Я досі не можу забути про те, що сталося в готелі. Знову цей емір Сарафоглу. Так, знову. Може, нам просто шпалери змінити? Я відчиню. А, вітаю, тітко Захра. Здрасте, доню. Вибачте, що запізнилися, мені шкода. Не страшно, Захра. Нехай усе владнається. Дуже співчуваю. Дякую. А я знаю, що це наклеп. Звісно. Ми всі це знаємо. То що, вже все в нормі? Не знаю. Сказали, що, можливо, викличуть мене ще раз. Не знаю. Добре. Годі вже про це, щоб тебе не бентежити. Так, краще не треба. Я хочу, щоб ти цей тиждень відпочила. Тобто... Тут зараз чисто, а пил з'явиться за тиждень. Ти не хвилюйся. Вікна до наступного тижня почекають. Ні-ні, я зроблю свою роботу, нічого. Я піду по відро для води. Ви самі бачите, що це ще не кінець історії. Юркане, ти точно не передумаєш? Юркане, тебе справді туди впустили? То що, давай, брате? Ти на дискотеку, друзів, поведи! Ти на дискотеку, друзів, поведи! Ідіть! Я зроблю це. Зроблю те, що ви робите. Фаріха. Я думала, ти з Гюндже зараз. Вона не прийшла. Бачиш, що виробляє зі мною. Так, але ти повинен її зрозуміти. Фаріха, ти завжди на її боці. Мені теж потрібна підтримка.
Як би ж я міг сказати Еміру? Тільки спробуй. Ми обіцяли Гюнже, що це між нами. Згода, Феріха, я теж дотримаю слова. Про що ви тут говорите? Сідайте. У нас дуже цікава розмова. Про що саме? Я поясню дуже коротко. Вгадуємо, в кого, у якій кишені рука. О, цю гру я просто обожнюю. Мій колишній розповів, що торік зрадив мене з моєю найкращою подругою. Він дурень. Нащо розповів? Не варто було? А вже ж не варто. Навіть якщо в ліжку з іншою застукали, не варто зізнаватися. Так ти можеш зробити тільки гірше. До того ж, ви півроку як розбіглися. Нащо взагалі було про це говорити? Бо чоловіки дурні. Хай так, Бог їх покарає. Думаю, не тільки чоловіки такі. Дівчата теж бувають підступні. Але про це багато хто забуває. Твоя подруга теж винна. Вона нічим не краща. Нехай це буде на її совісті. Ми йдемо. Куди ми йдемо? Ходімо. Якщо ти зараз напружений, що буде, коли поруч сидітиме жінка? Не бійся, матимеш елегантний вигляд. Сідай! Сідай, кажу! Мабуть, тобі треба дати ключі. Я не буду заходити. Я на хвилинку. Корею, скажи, чому ти це приховуєш? А ти знову граєш у детектива? Як ти дізналася? А ти, я бачу, сміливий. Я збагнути не можу. Корею, що вона з тобою зробила? Я сам намагаюся знайти рішення, але розказувати нічого не буду. Не можу в це повірити. Ханде, ти не повинна була дізнатися. Зрозумій, нікому казати не можна. Це стосується тільки нас із нею. Тобі зрозуміло? Ага. Чесно? Добре. Маєш рацію. Бо як би ти зміг розказати про це Еміру? Розказати Еміру? Що він зробить? А хіба не він твій найкращий друг? Я хотів поговорити про це з Еміром. Та я дав слово. Може, скажу йому пізніше. Коли все владнається. Коли все буде позаду, не знаю. Каже, коли все владнається. Ханде, облиш мене. І без тебе совість не дає спокою. Добре. Принаймні, ти не такий підлий, якщо гризе сумління. Знаєш? Я вам не заздрю. Що таке? Гюркане, де ти? Я вже півгодини чекаю. Працюю, а де, по-твоєму? Ти з глузду з'їхав? Ти мав узяти мене з собою. Що мені робити з одягом? Ти з мене знущаєшся? А? Я вже і так багато зробив. Хочеш, щоб я ще й водієм у тебе був? Але як я доїду додому? Куди мені все це покласти? Слухай, телепню, клади куди хочеш. От козел.
Ні, ні, ні. Чого так сердишся? Нічого, тьотя Захра. Я вже 2 тижні чекаю новин про Еміра Сарафуглу. Це хлопець-спадкоємець. І? Світитися в медіа – його робота. Доцю, може він зайнятий чи напружено вчиться? Ти ж розумієш? Він же не тільки гуляє. Ні, тьотю Захра, це поганий знак. Якщо він не з'являється в журналах, у його житті є особлива людина. Я розбираюся у глянцевих журналах. Він молодий, він має когось кохати. Це нормально? Має, звісно. Актриси, моделі, багато розпусниці. Він з ними зустрічається. Але якось він зустріне чисто романтичну дівчину та забуде про всіх ляльок. Вона не буде світською левицею, він у неї виявиться першим. Ця дівчина буде особливою, вона його щиро покохає. А він упадатиме коло неї, як заворожений. І вони з нею до віку будуть разом. Хто знає, тільки Всевишній. Дай Аллах. Ай-яй-яй. Що ми тут робимо? Феріха, ми повинні забути ту ніч. Уже забули. Тобто, забули те, що тоді сталося. Але це місце... Тут ми щось втратили. Може, вийде щось повернути? Тут якось дивно. Тут удень завжди так. Тільки вночі інакше. Коли ми увійшли, здалося, що мене упізнали. Тут уся увага прикута до ночей. Тобто тут за всіма спостерігають. А наступного ранку забувають. Хіба це можливо? Хіба ти забув? Можливо. Я ніколи не забуваю тільки тебе. Не ворушись. Що ти робиш? Те саме, що й ти, коли нас замкнули. Не ворушись. З приїздом, пан Юнал. Добрий день. Що тут у вас? Недавно приїхав пан Емір. Обідає зі своєю дівчиною. Дуже добре. О, сам бос приїхав. Чого це він так рано? Я бачила тут його сина з дівчиною. О, пішов до них. Привіт, діти. Смачного. Дякую, тату.
Феріха. Я пам'ятаю тебе, Феріха. Схоже, їй сподобався наш заклад. Але навряд чи сподобалася тутешня їжа. Ні, усе дуже смачно. Тоді десерт від мене. Не забудьте тільки заплатити. А, Еміре. Батько того мерзотника сплатив першу частину боргу. Хоче платити частинами. Я перевірив рахунок, але сума прийшла мізерна. Добре, і що? От бачиш, Феріха, мій син здивований. Цей тип вкрав його машину, а потім взяв її і розбив. Ми влетіли неабияк. Але пана Еміра це не хвилює, бо гроші не його. Сьогодні вони відшкодували одне дзеркало. Через рік-два заплатять за друге. А через 10 років, може, і за всю машину заплатять, так? Тату, ти ще не розумієш, яке в них становище? Невже ти чекав, що вони одразу все виплатять? Нема причин хвилюватися. Я з'ясував, де вони живуть. Батько цього хлопця – консьєрж одного з будинків у Етелері. Живе там, де й працює. Вони не оплачують рахунків. Найщасливіші люди у світі. Добре, якщо ти все сказав, ми б дуже хотіли пообідати. А, так, звичайно. Смачного. Що таке? Ми можемо піти. Ти не хочеш їсти? Ні, не хочу. Я маю йти. Добре. А, син злодійки йде. Що ти сказав? Кажу, син злодійки. Хіба твоя мама не злодійка? Це брехня, це неправда. Хіба не твій брат украв машину? Неправда, ти все брешеш. А нащо нам брехати? Хіба не твою маму заарештували кілька днів тому? Ти злодій. Злодій, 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 злодій. Що це ви робите? Ану, йдіть. Давай, вставай. Ти живий? Вибачся за те, що обізвав мою маму. А чого мені вибачатися, якщо це правда? Хіба так можна казати? Умер же твій друг. Хтось оббрехав його маму. А ти уяви, якби хтось те саме сказав про твою маму. Що б ти зробив? Якби ти не прийшла, я б їм усім дав чортів. О, мере, не треба махати кулаками. Вони сказали, що мама злодійка. Але ж ти і сам знаєш, що це неправда. Нехай собі кажуть, що хочуть. Якщо мама дізнається, що ти б'єшся, вона засмутиться. Обіцяй, що більше не битимеся, добре? Подумай головою, перш ніж встрявати у бійку, добре? Домовились? Добре. Тільки, будь ласка, не розказуй мамі. Добре, не скажу. Ходімо. Приїхали? Знову ми не змогли побути вдвох. Не змогли. Я хотів поговорити з тобою про все сам на сам. Ми повинні поговорити якнайшвидше. Я знаю, я не часто буваю з тобою. Що таке? Ні, нічого. Може, ми десь поговоримо, перш ніж ти підеш? Ні, я і так вже запізнююся. Уже? Матиму більше часу, коли перестану працювати в готелі.
До зустрічі. До зустрічі. Збирати сміття піду пізніше. Ні, тату. Не хвилюйся, я сама зберу. Я теж хочу допомогти татові. Ні, ти мені тут допоможеш. Як я можу почистити взуття без тебе? Так, не залишай батька самого. І що з нею буде? Замість того, щоб учитися, вона сміття збирає. Ти налякав мене. Дай мені сюди, я сам. Що ти тут робиш? Шукав тут... Хотів зібрати сміття, поки тато не прийшов. Я що, мушу тобі пояснювати? Чому ти сердишся? Ну все, іди. Що нам робити, Еміре? Що нам робити? Я хочу поговорити. Хочу сказати тобі правду. Щоб покласти край цій брехні. Чи будеш ти зі мною після всього? Не будеш. О, Боже. Захраїл нас? Це я. Мусимо обшукати вашу квартиру. У нас ордер на обшук. Шукайте? А ти йди в ту кімнату. Аллах, дай мені терпіння, Аллах. Добре, шукайте. Може, щось знайдете. Мехмете, відведи брата до школи. Я нікуди не піду, поки вони тут. Феріха, доню, відведи брата до школи. Пані Захра? Омар, синочку.
Боже, яка ганьба, яка ганьба. Боже, що це таке? Боже, поможи. Ну, синочку, ходімо в ванну, ходімо. А, може, вони зараз обшук проводять? Для мене це зовсім не важко. Все одно я не відчіплюся. Вона запам'ятає це надовго. Ми мусимо покарати її за крадіжку. Алло? Люба, ти ще там? Алло? Що з нами коїться? За що це нам? Хоч ми ні в чому й не винні, наш дім перевернули до гори дригом. Ти кажеш, правда з'ясується. Але я питаю себе, що вони робитимуть, коли це нарешті станеться? Омар заснув? Так, спить. Нарешті. Вони травмували мого хлопчика. Доню, оближ, оближ це. Іди в університет. Мамо, ти що, як я можу піти? Чому ти не можеш піти? Давай. У тебе свої обов'язки, все добре, тут ніхто не плаче. Іди, треба це прибрати. Ой-ой-ой. Встань, Мехмета, застелю диван. Тобі вже краще? Що? Стає краще, як працюєш над собою. У тебе дуже вродлива дівчина. Як її там, Фері... Феріха. Феріха. Угу. У Феріхи проблема з наркоти? Ні, ніяких проблем. Якщо ти так кажеш, слава Богу. Ця дівчина, Феріха, вона не схожа на інших, так? Але ти дуже виснажений через неї. Жінки можуть бути дуже небезпечними. Не забувай, що ти Сарафоглу, добре? Це прізвище для мене нічого не значить. О. Я починаю боятися Феріхи. Моєму синові потрібна порада. Феріха, можемо поговорити? Звісно. Я знаю, про що піде мова. Гюнже сказала, ти не хочеш ставати батьком. Я не можу. Не можу стати батьком Феріха. Думаєш, Гюнже вже вирішила зробити аборт, тому так просто про це говориш, так? Невже ти справді думаєш, що Гюнже краще народити, і я зразу стану батьком?
Нехай я поводжуся непорядно, але хіба Гюндже краще? Чому вона раптом вирішила народити цю дитину? Що тебе хвилює? Що вона захоче взяти твоє прізвище? Це ваша дитина. Спільна відповідальність. За кого ти себе маєш? Виховувати дитину – це не виграшки гратися. Для цього потрібне кохання, якого й близько нема. Поговори з нею, Фаріха. Я намагався, вона не слухає. Поговорити. Ти розумієш, про що просиш? Це її вибір. Фаріха, наші життя та життя цієї дитини – все буде зіпсовано. Що відбувається? Нічого. Я сказала Корею, що ми були у Гілз. Мені стало гидко, коли згадала ту ніч. А, так. Емір, ти ж мене знаєш. Я, як завжди, верзу казна, що...